7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України поранено 3 українських військових. За минулу добу 9 обстрілів. Ворог застосовує артилерію, міномети важких калібрів. Снаряди влучають і по житлових кварталах прифронтових селищ. Від одного з таких обстрілів ледь не постраждала наша знімальна група. Ігор Левинок розкаже більше. Останнім часом з'явилася небезпечна тенденція. Ворог все частіше обстрілює мирні населені пункти. Муратове, 20 кілометрів від лінії фронту. Фактично це тил по селу. Супротивник вдарив з далекобійної артилерії. Снаряди вибухали навіть біля тутешньої школи. Школа поруч, 170 метрів, може 150. Ось вона. Федір Руденко, вчитель фізкультури, назбирав ці осколки на шкільному подвір'ї. Били з боку, швидше всього, сюди, район П'ятихаток, Кіровська, Стаханова, ну і за Бахмутовської траси. Обстріл розпочався близько 4-ї дня. Діти розійшлися зі школи та не встигли й додому дійти, як ворог відкрив вогонь. Немає ніякого бомбосховища ніде, немає ніякого підвала. Ось коридор. Ось бачите коридор, де немає вікон. Оце діти осюди змогли. Але в нас такого не було. Це перший раз. У нас такий обсяг. Учителі перелякані. Заняття в закладі тимчасово припинили. Пані Світлана, вчителька Муратівської гімназії, каже, люди тут побачили справжню війну у грудні 2014-го. Був потужний обстріл. Відтоді жили відносно спокійно. Я так розумію, що у людей немає нічого людського, нічого такого Божого, знаєте, щоб люди розуміли, що тут мирне населення, що ми хочемо миру, а вороги цього не розуміють. Один зі снарядів влучив у будівлю місцевого сільськогосподарського підприємства. До речі, і зараз у цьому районі неспокійно. Ми чуємо, як десь у далині лунає артилерійська канонада. Бетонні плити покрівлі пробиті наскрізь. Це майстерня, де ремонтують сільгосптехніку. Трактори й комбайни пошкоджені. Працівників у цей час усередині не було. Результати злочинного обстрілу зафіксували представники спільного центру з контролю та координації. Ворог бив із далекобійних гаубиць. По обіді фронт на Луганщині загримів із новою силою. Виїхати із зони ураження ми не встигли. Перечекати обстріл довелося на узбіччі. Ну ось. Троє військових внаслідок сьогоднішніх ворожих обстрілів зазнали поранень. Українська армія вдарила у відповідь. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». У Миколаєві внаслідок стрілянини загинув чоловік і ще один поранений. Інцидент стався пізно ввечері. Як розповідають очевидці, загиблий місцевий підприємець Ігор Пліндик мав стосунок до будівельного бізнесу. А за даними ЗМІ, нападник чекав на нього у дворі біля будинку. Після першого пострілу Пліндик намагався втекти, та вбивця наздогнав його біля під'їзду і вистрілив у друге. Кого поранили, поліції не повідомляють. Рушницю зі слідами крові оперативники виявили у дворі по сусідству. Стрільця зараз розшукують. На Дніпропетровщині батько до смерті забив 4-річну рідну доньку. Покалічена дитина кілька днів провела без допомоги. Швидку до неї викликали, коли медики вже нічого не могли вдіяти. Олена Мендалюк побувала в селі, де сталася трагедія. Померла дитина, 4-річна дівчинка, жила з батьками та двома братиками на краю села. Померла від побоїв. Відлупцював доньку батько. По приїзду бригади було виявлено трупне задубіння дитини. На тілі були тілесні ушкодження. Дитина, зі слів батьків, не хворіла, за медичною допомогою до цього не зверталася. Кілька днів із синцями дівчинка провела вдома, та коли викликали швидку, медики тільки засвідчили смерть дитини. Смерть 4-річної дівчинки стала справжнім шоком для селян. Батько відмовляється від того, що він наносив тілесні ушкодження дитині. Про ті синці, які були на тілі дитини, так, мама говорить, що вона помітила синці, вони були вже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках.
Ну, якимось чином там необережно придавив чи якось так. У селищній раді на багатодітну родину нарікань не було. Грошей, щоправда, було обмаль. Жили тільки на соціальну допомогу. Дружина мала проблеми зі здоров'ям. Часто лікувалася в стаціонарах. За дітьми доглядав переважно тато. Старші хлопці ходили в дитсадок. Там про насилля в родині теж не підозрювали. Багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували. Нарікання, ну, вони не п'ющі, не курящі, якби повна сім'я. Батька дівчинки затримали, йому загрожує 15 років тюрми. Смерть дитини стала внаслідок саме тілесних ушкоджень. Так, слідчими за нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. В порядку статті 208 йому оголошено про підозру. За попередньою інформацією, саме він завдав своїй доньці ці тілесні ушкодження, від яких вона і померла. Батько вже притягався до адміністративної відповідальності. Мати з синами приїхала до бабусі та у селищній раді скликатимуть профільну комісію, щоб вирішити подальшу долю хлопчиків. Олена Мадрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. І у Дніпрі повідомили про підозру старшому адміністратору і санітарці приватного пансіонату для літніх людей, де у вівторок загинули 5 жінок. Працівниць підозрюють порушення вимог пожежної безпеки. Їх затримали. Обом загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Крім того, слідчі встановлюють причетність до злочину інших осіб. Є старший адміністратор, який там знаходиться та має піклуватися про всіх осіб, які знаходяться в даному закладі. Є певна нянька-санітар, яка повинна відповідати за певних осіб, які там дає там настановлену, як приклад, старший адміністратор, та є особа, яка взагалі організувала пансіонат для похилих, для літніх людей, та взагалі повинна контролювати, що там відбувається, чи є там пожежна безпека, сигналізація пожежна, так, чи відповідають норми. Українсько-білоруський кордон посилюють. План дій в разі масового прориву нелегалів обговорили на спеціальній нараді керівників силових і правоохоронних органів та місцевої влади на Рівненщині. На рубежі збільшують кількість бійців і техніки. Територію щодня облітають дрони. Реальної загрози поки що не бачать. Але про всяк випадок у області готують масштабні навчання за участю усіх силових відомств. Прикордонники кажуть, лісами, де чимало боліт, мігранти навряд чи підуть, тож укріплюють додатковими спорудами проторовані шляхи. А місцевих жителів просять бути пильними. По-перше, ми маємо заспокоїти населення у випадку погіршення ситуації на кордоні. Це раз. По-друге, ми маємо запобігти будь-яким панічним настроям серед наших громадян. І побороти панічний настрої можемо через одне – обміном інформації і наданням додаткової інформації, відповідно, та, яка не є закритою. Ну і, звичайно, звертаємося до наших громадян, щоб про всіх осіб на цей період, які не місцеві жителі, ну і, звичайно, сільські жителі зразу знають, хто не місцевий, зразу повідомляти в Національну поліцію, для того, щоб ми могли в рамках закону перевірити відповідні документи цих громадян і встановити їх законність перебування на території нашої держави. 40% українців вже отримали першу дозу антиковідної вакцини. Повністю імунізована майже чверть населення. А щодо нових інфікувань, то їх за минулу добу більше як 18,5 тисяч, одужань понад 20 тисяч. 769 людей померли. Найбільше заражених у столиці, Дніпропетровській та Одеській областях. За кількістю нових інфікувань Україна нині 10-та у світі. У першій п'ятірці лідерів за приростом хворих на ковід – Сполучені Штати, Німеччина, Велика Британія, Росія та Польща. Загалом напередодні на планеті коронавірус підхопили 600 тисяч людей, 8,5 тисяч померли від ускладнень цієї хвороби. Невакцинований сидить вдома. Уряд Чехії заборонив нещепленим громадянам відвідувати публічні місця. Про це заявив прем'єр-міністр країни Андрій Бабіш. Карантин посилять уже з наступного понеділка. Виняток зроблять лише для тих, хто нещодавно поборов недугу і має про це довідку.
Колекцію яєць Фаберже виставили на огляд у Лондонському музеї Вікторії та Альберта. Це найбільша така виставка за останні чверть століття. У музеї представили 200 експонатів, зокрема 15 великодніх яєць, створених самим Карлом Фаберже, засновником династії. Традиційно деякі вироби мають у середині сюрприз, наприклад, золотого павича чи слона зі слонової кістки. Деякі з них показують Великій Британії вперше. Експозиція триватиме до травня. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.